ми сидимо дуже багато протягом робочого дня, і ця гіподинамія нас вбиває. Але, слава Богу, є ось такі гумові фітнес-стрічки, які допоможуть прокачати нам наше тіло, а я розкажу, як прокачати паралельно голос. Отже, поїхали. Є перед вами табличка «Голосник». Максимально її артикулюємо і починаємо працювати. І, Е, А, О, У, І. І, Е, А, О, У, І. І, Е, А, О, У, І. Тренуйтеся так щодня, будь-як свідка, побачимося. Ну, а я передаю естафету Олександру Скрипченко і ось цю чудову гумову фітнес-стрічку. Звісно, зараз у мене анонс, тому дочекайтеся.